Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Дозвольте познайомити вас з філософськими поглядами, уявленнями та вченнями Петра Дмитровича Лодія та Івана Петровича Котляревського. Петро Дмитрович Лодій жив у 1764-1829 роках. Петро Дмитрович Лодій – український та російський філософ. Навчався у Львівській греко-католицькій семінарії і належав до найкращих її учнів. У 1787 році його призначають до вищої теологічної аноди, де викладались філософські дисципліни та математика. У 1801-1808 роках працював професором Петербурзького університету. Там Петро Дмитрович Лодій, з 1812 року професор філософії та права, обіймав також посаду декана філософсько-юридичного факультету, завідував кафедрою теоретичної та практичної філософії. Онтологічні погляди Лодія сформувались під впливом Іммануїла Канта. Позитивно ставлячись у цілому до філософських поглядів Канта, Лодій критикував кантівську спробу провести принципову межу між змістом і формою, сутністю і явищем, а також намагання Канта показати мислення незалежним від буття. Світ існує сам по собі, поза розумом і свідомістю людей, вважав Петро Лодій. Гносеологічні погляди Лодія перегукуються з філософським вченням Іммануїла Канта. Але Лодій не поділяє кантівського агностицизму. Він вважав, що пізнання істини можливе. Істина за Петром Лодієм є співпадіння наших думок з предметом, який дійсно існує поза людиною. Лодій розвивав супереч Канту сенсуалістичні погляди на проблему пізнання. Петро Лодій стверджував достовірність даних чуттєвого досвіду. Зазначав також, що за допомогою мислення людина може глибше пізнати світ, закони природи. Критерієм істини Лодій вважав несуперечливість і одностайність думок більшості людей. Методологічні засади Лодія пов'язані з онтологією і гносеологією Іммануїла Канта. Стосовно походження знань і методологічної функції філософії, Петро Дмитрович Лодій вважав, що наші органи почуттів відтворюють зовнішній світ, який є оригіналом, а знання про нього – копією. Лодій вбачав покликання людини в тому, щоб глибше пізнати світ, відкрити закони його розвитку,
та властивості предметів оточуючого нас світу. Істинність знання полягає у відповідності наших знань до предметів матеріального світу. Істину Петро Лодій розділяв на власне філософську, а також логічну, моральну та фізичну. Проблема людини. Людину Петро Дмитрович Лодій розглядав як єдність тіла і душі. Сутність душі за Лодієм полягає в ансамблі природних, пізнавальних та вольових здібностей. Проблему співвідношення душі та тіла Лодій розглядав з деїстичних позицій. А саме, заперечував божественний характер походження душі та її безсмертя. Він доводив, що психічні явища залежать від діяльності мозку, тобто якщо мозок буде пошкодженим, то людина не буде мати ніяких відчуттів. До проблеми суспільного розвитку Лодій підходив з боку походження всезагального державного права. Він вважав, що воно має природне походження, і з цього робив висновок, що всі люди рівні за своєю природою. Аксіологічне бачення світу Петра Лодія полягає в тому, що найвищою суспільною цінністю є освіта і наука. Тому він всіляко пропагував і критично осмислював нові досягнення західноєвропейської філософської думки. Праксіологічні позиції Лодія характеризуються тим, що він займав активну громадянську позицію у боротьбі проти спроб заборонити викладання філософії в Росії та звести її до ролі служниці богослов'я. У 1821 році його було звільнено з посади декана і заборонено викладати філософські дисципліни. Деякі висновки до філософської спадщини Петра Дмитровича Лодія. Перше. Лодій знаходився на позиціях моністичної філософії матеріалістичного гатунку. Із вершин матеріалізму критикував будь-який ідеалізм, в тому числі і кантівський, з його апріоризмом та агностицизмом. Друге. У галузі гносеології та методології Лодій знаходився також під впливом філософії Канта. Разом з тим його прагнення в усьому керуватися здоровим глуздом виводило його до пізнання закономірності розвитку предметів, явищ і процесів оточуючого нас світу. Істину Лодій поділяв на моральну, фізичну і, власне, філософську. Третє. У поглядах на людину Лодій дотримувався деїстичних позицій. Єдність тіла і душі трактувалася з матеріалістичних позицій, тобто пріоритет надавався матеріальному факторові. Четверте. У поглядах на суспільство
Лодій дотримувався концепції державного права, яке має природне походження. Люди рівні за своєю природою, рушійною силою суспільного розвитку, Петро Дмитрович Лодій вважав освіту і науку. П'яте. Лодій боровся за суверенітет і незалежність історичних типів світогляду. Виступав проти претензій теологів зводити філософію до служниці богослов'я. Перейдемо до філософських поглядів і уявлень Івана Петровича Котляревського. Роки його життя припадають на 1769-1838. Український письменник і культурно-громадський діяч відіграв значну роль у встановленні нової української літератури і у розвитку української літературної мови. Навчався у Полтавській духовній семінарії 1780-1789 роки. У 1796-1808 роках знаходився на військовій службі. Знаходячись у відставці, займався педагогічною діяльністю. Виявив себе в якості педагога, гуманіста і демократа. Брав активну участь у боях проти наполеонівських військ. У 1816-1821 роках директор Полтавського театру мав зв'язки з декабристськими гуртками. У 1821 році був обраний почесним членом Вільного товариства любителів російської словесності. У 1798 році в Петербурзі вийшла без відома автора поема «Енеїда», яка стала вікопомним твором в історії відродження української культури. Автор п'єс «Наталка Полтавка» та «Солдат Чарівник». Онтологічні погляди Івана Петровича Котляревського характеризуються реалістичним сприйняттям земного буття з усіма його суперечностями. Гносеологічні уявлення Котляревського наповнені повагою до почуттів, розуму та волі. Методологічні позиції Івана Котляревського полягають в обґрунтуванні пріоритетів духовності перед буденним, обґрунтуванням самоусвідомленості, національної ідентичності широких верств українського суспільства. Проблема людини є першооснову в творчості Котляревського. Значної уваги він надавав таким моральним якостям українців, як чистий дух та героїчність. Героїчність душі, життєлюбність, волелюбність, оптимізм та мужність. Проблема суспільства та суспільного розвитку розкривається Іваном Петровичем Котляревським
через мовознавство, етнографію, історію, усну народну творчість. Письменник засуджує хижацтво, здирство, розпусту, паразитизм панівних верств українського суспільства, засуджує кріпацтво. У поезії народних українських звичаїв Іван Котляревський вбачав народну душу, а народ розглядав як справжнього носія культури. Аксіологічне бачення світу Котляревського полягає в тому, що найвищою цінністю є людина і народ. Саме вони виступають носіями справжньої культури. Праксіологічні принципи Котляревського простежуються в його життєвому і творчому шляху. Він прагнув показати, що українець і український народ талановиті, працелюбні та чесні люди. Вони є справжніми патріотами. Їх не можна вважати другорядними серед інших народів. Вони займають гідне місце серед інших народів. Короткі висновки до Івана Петровича Котляревського. Перше. Котляревський – прихильник здорового глузду в онтологічних поглядах. В онтологічних поглядах на виникнення, розвиток природи, суспільства та духовності. Це ж можна сказати і про гносеологічні та методологічні орієнтири автора. Друге, справжнім носієм культури за Іваном Котляревським є народ. Найвищою цінністю є людина і народ. Третє, Іван Петрович Котляревський був справжнім патріотом-українцем. Він прагнув показати, що українці працьовиті, талановиті та чесні люди. На цьому на все добре. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.